Україна найбільша держава Європи. Її площа становить 603,7 тисяч квадратних кілометрів. Площа другої за величиною європейської держави Франції становить 551,5 тисяч квадратних кілометрів. Україна має переважно рівнинний рельєф, порівняно теплий континентальний клімат, родючий чорноземні Середня висота над рівнем моря України 175 метрів. Гори знаходяться тільки на Заході та на крайньому півдні України. Найвища точка України Говерла 2061 метр в Карпатах. Найбільш низинні ділянки на узбережжі Чорного та Азовських морів.